прогноз погоди на п'ятницю, 6 жовтня. Схід сонця 6 година 56 хвилин, захід 18 година 23 хвилини. Місяць у Овні, 17-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,3. В Миколаєві був зафіксований у 1959 році, а найвищий – плюс 26,7 – у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 жовтня 2017 року у Миколаєві та області мідлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 754 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день плюс 20 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 14 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 19, плюс 21 градус.